Зміцнити український повітряний щит ракетами, які можуть перехоплювати навіть такі російські балістичні ракети середньої дальності, такі як «Кедр». Про це просить у міжнародних партнерів глава Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга. Давайте послухаємо. Використання Росією балістичної ракети середньої дальності є типовим шантажем. Путін в такий спосіб намагається відлякнути всіх від підтримки України. Партнери України повинні зробити все навпаки – відкинути шантаж, посилити підтримку і зміцнити повітряний щит України системами, здатними перехоплювати такі ракети. Тим часом телеграм-канали масово дурять українців заради підписок та грошей. У пабліках, які звідкись отримують інформацію і публікують інформацію про траєкторію польоту дронів та ракет над Україною, дедалі частіше з'являються дописи ось такого характеру, як той, що ми його просто зараз продемонструємо на екранах. Це, значить, допис в популярному, як бачите, пабліку, ну, принаймні для киян він популярний, і написано там: «Увага, українці! Сьогодні нібито максимально велика вірогідність пусків міжконтинентальних ракет «Рубіж». Звідкись знають, або нібито знають, автори матеріалу. Пишуть, у зв'язку з неможливістю українських систем відслідковувати її напрямок, була запущена американська система радарів, і далі називають назву не зовсім зрозумілу мені. Судячи з усього, це назва, ну не судячи з усього, а реально це назва іншого телеграм-каналу. В прямому ефірі нібито вона відстежує політ таких ракет, завдяки чому ви зможете постійно бути у безпеці. Дивовижно, так? Головне управління розвідки нічого про це не писало, СБУ нічого не писало, а от телеграм-канал знає, завдяки чому може бути безпека. Від 30 секунд до 6 хвилин чомусь підліт ракети складає, при тому, що ну, реально нам повідомляли офіційно про 10-12. Ну і от вони закликають дуже сильно підписатися на той от інший телеграм-канал. Тобто, і про що, що ми зараз побачили? Це нібито реклама така іншого телеграм-канала, і той інший так само піарить оцей канал. І вони всі по колу одне з одним обмінюються такою рекламою. Чому я взагалі про це говорю в ефірі? Чому це страшна проблема? Ну, по-перше, це маніпуляції на людських страхах. Ніяка система не буде нічого ніколи показувати в прямому ефірі. Ніякий радар ви ніде не побачите, якщо ви не маєте доступу до відповідної інформації, якщо ви не служите в силах оборони, якщо і то там дуже вузьке коло має доступ, і якщо ви не служите, ну, наприклад, в українських спецслужбах, якщо ви не сидите за командними пультами. Ну, по-друге, відверто, це ж залякування. Це хоч не хоч, але вони в такий спосіб сіють паніку. Ну, який державний орган повідомляв про те, що сьогодні нібито дуже, а максимально велика вірогідність пусків міжконтинентальних ракет «Рубіж». І чому саме «Рубіж», якщо вони застосували трохи раніше «Кедр», а не «Рубіж»? У зв'язку з цим виникає багато запитань до авторів цієї публікації і інших таких публікацій. Це просто такий яскравий приклад, бо популярний телеграм-канал. Я спеціально нічого не приховував. По-перше, ви що, в розвідці служите? Так? Тоді чому повідомляєте через телеграм-канал, а не офіційно? Якщо не служите, то як ви отримали доступ до секретних даних про нібито максимальну ймовірність пусків міжконтинентальних ракет? Чи готові ви до відповідальності за розповсюдження такої інформації, якщо це дійсно інформація? А якщо ні, то навіщо ви брешете? Заради грошей? Заради хайпу? Заради лайків? Це ще не все. Це, насправді, ще навіть не найгірше. Найгірше я побачив у четвер. Ось як звертались до мешканців міста Дніпро в іншому телеграм-каналі після запуску ракети «Кедр» по цьому місту. Я буду читати зараз з екрану цей допис разом із вами, бо його вже видалили з телеграми, але ми в четвер з телеграми, але ми ще в четвер зробили цей скріншот, коли можемо так показати. О. Кажуть, міцного нам бажають, всім максимальна увага. Сьогодні на нараді якийсь, незрозуміло на якій, повідомили про підготовку обстрілу ракетою РС-26 «Рубіж».
А за нашою інформацією, ціль росіян – Дніпро. Орієнтовний час обстрілу 5.26.00 – попередьте своїх близьких. Значить, це, судячи з усього, фотошоп для того, щоб переконати, власне, дніпрян і, в принципі, українців в тому, що цей канал щось там знає. Так от, що мене бентежить далі? Те, що ми побачили, це просто картинка, а далі оригінальний текст. Пишуть нам: «Дніпряни, вас взагалі чомусь життя вчить? Господи, прости, автори телеграм-каналу. 2.5 роки війни, а більшість знову проігнорувала попередження від групи якоїсь там розвідки, ніким не підтвердженої і не зрозуміло взагалі звідки взятої, і не мають такої, яка не має жодного обличчя». Пишуть, що ці люди мають відношення до розвідки, і це має можливість точно знати про місце і час прильоту ракет. І ні, не повітряні сили, а саме якісь оці от єдині люди, які завжди публікують інформацію про майбутні обстріли. Значить, іще раз, у мене запитання до авторів телеграм-каналу «Куди летить?». У вас як взагалі, совість є чи щось подібне? Як можна мешканцям, це було опубліковано в четвер день, через кілька годин після обстрілу Дніпра новітньою російською зброєю. Вони запитують: дніпряни, вас взагалі чомусь життя вчить? Це як взагалі розуміти? Це читають сотні тисяч людей, серед яких цілком імовірно родини постраждалих під час цього ракетного удару. Як так можна? Це хайп на смертях, чи на пораненнях, чи на, ну, можливо, навіть більше на страху людському, на страху українців. Це фактично роздмухування паніки. Що це за тональність взагалі? Дніпряни вчить вас чогось життя. Я перепрошую, а дніпряни мають вам щось? Вони вам щось винні? Так, може, ми нагадаємо, що російські окупанти розв'язали війну проти України, будемо, наприклад, донатити, робити щось корисне, багато чого корисного можна зробити під час війни, але запитувати в дніпрян після ракетного удару, чи вчить їх чогось життя, по-моєму, це верх цинізму. Для того, щоб, ну, власне, не розкручувати, не продовжувати і не піарити більше, я сподіваюся на те, що це відео побачить якомога більше людей і зрозуміють, що насправді ці телеграм-канали не зрозуміло звідки беруть цю інформацію і насправді нічого не варті. Ну, нічого не варті в тому плані, що довіряти їм не можна, а прислухатися до їхніх маніпуляцій, ну, це такий інформаційний гріх, якщо хочете. Точно не гріх задонатити просто зараз на Сили оборони України і сказати дякую тим, хто 100% робить корисну справу. Форт Транзит для 24-ї бригади імені короля Данила. Ось на що ми збираємо просто зараз. QR-код бачите на своєму екрані. Також запрошуємо вас відвідати сайт. Власне, через QR-код і можна туди перейти буквально в одне наведення на екран і натискання на ту кнопочку, яка у вас з'явиться. Ну і ви бачите, що ми вже майже третину цього збору зібрали. Дуже сильно і активно закликаю вас просто зараз задонатити стільки, щоб до кінця сьогоднішнього ефірного дня ми зібрали 100% для цього і не тільки для цього збору.